У Чорткові облаштували сквер на честь польської президентської пари Леха та Марії Качинських. Вони загинули 12 років тому в авіакатастрофі в Росії. Тоді президент Польщі з дружиною та іншими посадовцями летіли на вшанування пам'яті польських офіцерів, жертв розстрілів НКВС у Катані Смоленської області. Перед відкриттям начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш прочитав звернення від президента України. Трагічна загибель у Смоленській катастрофі 2010 року президента Республіки Польща Леха Качинського і дружини Марії стала величезною втратою не лише для польського народу, але й для нас, українців. Ми пам'ятаємо, яких неймовірних зусиль доклав Лех Качинський задля процвітання демократичної Польщі, розвитку українсько-польських відносин. Ми пам'ятаємо, як 14 років тому, коли Росія напала на Грузію, Лех Качинський у Тбілісі висловив солідарність з Грузією і закликав весь світ об'єднатися задля протидії імперським амбіціям Кремля. На жаль, світ не дослухався до цієї поради. Надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький у відповідь прочитав звернення від польського президента Анджея Дуди. З узнанням прийняв відомості. З великою шаною я прийняв звістку про сьогоднішню урочисту подію в Чорткові. Мені неймовірно приємно, що в місцевому сквері імені Леха Качинського стоятиме монумент, присвячений польській президентській парі. Дякую також за вибір дати для цієї урочистої події, адже сьогодні припадає 500-та річниця, відколи Чортків отримав магдебурзьке право від правителя Польщі і великого князівства Литовського Сигізмунда І Старого. Через Зигмунда І Старого. Відкрили пам'ятник голова громадського комітету побудови скверу Яцек Адріан Матусяк та міський голова Чорткова Володимир Шматько. Пам'ятник та сквер спорудили за кошти громадської спілки Міжнародне товариство польських підприємців в Україні, розповів надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький. З фінансової точки зору це були зусилля громадського комітету, який об'єднує польських підприємців, які давно працюють активно в Україні, хтось 20 років, хтось 30, хтось 10. Це також, я би сказав, така вказівка, що польські інвестори, польські підприємці тут будуть залишатись не тільки у Чорткові, але також долучаться до відбудови і розвитку України по всій території. Ми запитали місцевих жителів, які спостерігали за відкриттям скверу, що вони думають про створення тут пам'ятника Леху та Марії Качинським. Дуже важливо. Ми підтримуємо дружбу з Польщею. І ми, наприклад, дуже раді, що так задоволені, що є таке біля нас близенько, бо ми рядочком живемо. Так, я тут далеко. І пам'ятник, ми часто сидимо, відпочиваємо тут вже. Щодо відкриття? Так, дуже чудово. У мене, я вже тут говорила своїм знайомим, у мене і дочка в Польщі навчається і працює. Тому Польща дала нам, скажімо так, вихід в Європу. Перші двері, які нам відкрила, це Польща. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.